Конгрес регіональних і місцевих влад тільки розпочав свою роботу, а експерти вже скептично оцінюють його майбутню ефективність. Ініційована президентом структура більше спрямована на вирішення політичних завдань, вважають в Асоціації міст України. В асоціації, зокрема, нагадують, що вже тривалий час парламент не може прийняти закони, які фінансово зміцнять новостворені об'єднані громади. При цьому депутати-мажоритарники під час виборчої кампанії обіцяли жителям сіл і райцентрів світле майбутнє. А тому завдання керівництва країни – не створювати організації-клони, а провести роз'яснювальні роботи з нардепами. Все вот эти попытки со стороны центральной власти как-то ограничить влияние, как-то противовесить своими какими-то организациями, как бы они там красиво не назывались, ну, вызывает только одно – тревогу. И мы расцениваем это как на, ну, как бы действительно такое наступление на права местного самоуправления, которое ничего общего не имеет с Европейской хартией, на которую ссылаются устроители этого конгресса. И, безусловно, там как бы политические моменты, которые я не буду, естественно, затрагивать, но тем не менее они тоже тут присутствуют.